А чи знали ви, що сьогодні Нінтендо Дірект? І ми його дивимося. Як справи? Покусав стошки. Дірект через 15 хвилин. Поки не знаю. Що б там мали люди вам показати, то я не знаю. Ну, це шовки партнер. Значить, що там нам покажуть. А що там нам покажуть? Майнкрафт 2. Вообще можуть показати. Дати виходів там всяких елденрінгів і оце всі хуйні, це понятно. Що там ще можна? Ну, може колду анонсують для січали, ще не вони анонсували по ідеї, так що хазик. Если Battlefield для січа анонсують цей новий, от кому хляна, конечно. Враховуючи, що сьогодні якраз показує геймплей, по-моєму, сьогодні 31 чек. Ну, то ще нічого цікавого не буде, це ясно, але щось там може і буде. Враховуючи, скільки для самих орнітники не анонсовано дати. Але при цьому до кінця року, якби ще мегадолі, то дай до чур, що це буде чисто прокнет шоукейс. Якщо вони щось цілком вже покажуть, поки навіть просто уб'ють нафіг такого. Вже що у нас до кінця цього року. Потім дату показали, до кінця повинен бути Метроїд, Switch. А я Рейдерс не показали дату, що там ще. Я не пам'ятаю, чесно. Але щось там... Щось там було. Там ж... Таке. Бо з останніх цих мені Рейдерс і Мідробик не показали. Але... Хз. Треба продивитись презентацію вчора, що там анонсували по іграм. Зараз подивимося. Так. Так, всегда тут.
Нінтендо повкрутики. Бананза, на бананзі. Не знаю, дивився відос по моряк, а то там якийсь трейлер, який позавчора вийшов через таке. Там дизлайк and більше, ніж лайки, симпеш. Ну, в принципі, логічно враховую, що вони, блядь, наробили з крові, але все одно. Так, це тріхаус. Так, треба скінчити. О. Так, що там у нас анонсовано? Це коти. Райто, я не помню, вийшов, чи він чи весь. Тобто вийшли, не крутився. Тест. Дисмхевен, по-моєму, 26-му. Потім мордів показали. Що Fantasy Life, по-моєму, вийшла. Що там модачі теж 26-го. Красує фатушний, це генчати, сюпер. Трохи драйс показали. Заврили медве. Таск Блац. Там це не було, але вона, по-моєму, в 26-му. Сподівався. Let's trust in her. Bamansa вийшло, я стримує Бритлас. Так, це моя кость, це Сарада. Хадіс. Мабуть, вище інтересуємося. Можливо, покажуть, хоча це мені здається більше інший шоукейс, але це. Дати там не було, так? Чи була? Блін. Хто знає, як там ще. Так. Кіберпарк вийшов, це хуйня. Фінал могли показати дату. Потім може ще. Емблема. Це не нінтендошки сієм поблендати свої пропозиції, тому балаканонцю не буде, як має попишем. Бороду вона вийде пізніше, ніж на усіх, це казали вже. Ну, що це ще? Так. Дефолан сплату води. Демон машина з нінтендошки, фашиня. Most не бачимо. Це
Коротше, Fortnite лансують, я пам'ятаю. Залишивай 7 хвилин. І обмане Джобс. Коротше, Ромулус, в принципі, правий, буде якась хуєз. Хоча на потужність, звісно, надіятися можна, але... Теоретично може бути хороший щось. Але... Але да. Не стій, Марія, коротше, не знаю, що казати. От, тільки в мене вкладки в капки взагалі. Це я башистом ще мали пазли. Складки там були і погірше, так що заливаю. Ділерся, окей, матьма. Поки 5 хвилин. Hi there, and welcome to the world of That's Mario what Paint. This is a game that's all about creation and fun. In fact, you can even play with the game logo. See, this letter changes Mario's size, and this one makes Yoshi appear. And then this one, whoa! Quick, start the video, Wow. start the In this mode, you can select from a few existing pictures and color in each Because part that's using cool. the Fill paintbrush. You can also click on Mr. Crayon to swap between other color and pattern options. You can even fill in Yoshi with more Yoshis, if that's your thing. Wow, Here's this where you can create noisy. something entirely your own using the different available tools. And if you Світ make a кольору mistake, брат. just click the undo dog Ти не icon достає to go комусь back. цим. Back. Акурність. With the Nintendo Switch 2 system, you can use either a left or right Joy-Con 2 controller as a mouse to cultivate your creative creations. And if you have a Nintendo Switch, you can plug in a compatible USB mouse. Oh, speaking of loose mice, let's go check out the break room. Welcome to the break room. Through the magic of neglect, our team converted a perfectly serviceable garbage can into a soggy, steaming pile of sickness. And, well, this is how you get flies. On the bright side, this is a great place to blow off some steam by slapping the proverbial paint off these bugs. Just watch out for King Watinga. He's not in a good mood. Вражає. What do you mean that's not funny? This mode is a great place to create game sprites and other objects one pixel at a time. You can save up to 15 different stamps and even create larger objects by piecing them together. Fun fact, do you know why it says special stamp in the frame?
If so, please tell me, as I didn't have time to check that before this video was due. Here you can animate your creations and really start to bring them to life. You can animate up to 9 frames before they repeat. And then you can move them along a path, like this. Hey, that looks pretty good. Wow. But there's one more thing we should add before we're done. In this mode, you can select from 15 different sounds to help bring the song in your heart to the outside world. Та це просто Yes, 15 you в have одному a dog, граць, як cat, поїнас. pig, goose, and baby as sound options. In this case, let's compose something for Главное, our щоб favorite леді є, бля, pharmacological капіздець. plumber. I call this piece that one Dr. Mario song I found within the Mario Paint Player's Guide, or Fever for short. Now that we've combined all the elements, let's take a look at our completed scene. This looks great, so we're ready to save our work. Previously with Mario Paint, you had to visit this robot to save your finished creation. And you still can whenever you feel like jamming out to this sweet beat. But with a Nintendo Switch Online membership, you can now utilize different suspend points to preserve 4 completed masterpieces. Wow. Mario Paint has some catchy music, and you can enjoy those tunes on the Nintendo Music app, as those tracks will hit the service at the same. Просто 12 Так, що тут у нас? Партнер шоу кейс. Raise the price. Increase the price. Бесплатно можно слышать ревел. Ну, конечно, да. Хоча, ну, писано може і покажуть, до речі, як мені може ловитися. Четверто не покажуть, як мені, тому що там нема що показувати. А це що пишуть? Стейл домарінг гатей, вендолін, дати скачер шапом води. А Overwatch, буду мочь, блядь, сильно. Все з ним ясно. Краще, блядь, апдейт на FPS, який класима Блейд вмикає на спуче. Так, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Так, що чорний клан, садублі чорники. Так, швидкість X400. Так. Що це у нас? Якась персона. Та ладно, я не знаю, почти що. Блядь, как клуб. Сразу якась хуйня бабась. О, це ж ці, реально. Да, це ж сторіс 30 ушло. Та ну. For real? Are you for real? The encroachment threatens to drive our people out of house and home. For real? Типу, та ну. Фейка сіпсо. Our ignorance is proving fatal. Що ти, блядь, чому вона не фільм щит? Я сам собач. But this divide has brought our 2 kingdoms to the brink of war. And you are the sole Rathalos rider in Azuria. My people have been driven into a corner, and the point of no return. Та це якась Fire Emblem, але це Monster Hunter. Так ви нам вона виглядає яким гейчто. Monster Hunter 103, я скажу, блядь. Я сакуї. I can hear them Я смотрю ТС храм, я ж бачу цей графон, блядь. overlapping each other. Я вафую. Ну це потужно, слухайте.
26 рік, та зі похуй. Я туди ж плащастого не даю. Dірект Partner Showcase. In this presentation, we'll be focusing on games from our publishing Але and початок уже development ніхуйовий. What you just saw was Monster Hunter Stories 3 Twisted Reflection, launching on Nintendo Switch 2 next year. We hope you're looking forward to another grand adventure in the Monster Hunter universe. Today, we'll present games coming to the Nintendo Switch 2 and Nintendo Switch systems. Before a game is shown, you'll see the logo of the system. А, дивіться на першій січці абсолютно. If both logos are shown, the game will launch on both platforms. Okay, first up, Ага, let's take a look at some ага. Подожди, стоп. Що ще не здає на площу? Так, ага, якщо окремо твоя. Let's take a look at some upcoming Nintendo Switch games. Давай, показуй. Let the good times roll. Ой, Cree, a brand new game in the Katamari Потужно. Damacy series is rolling onto Nintendo Switch. Roll your починає з Katamari, потужності, так. and more. It's a time-hopping trip through the ages to restore the universe for the king of all cosmos. Use helpful items to roll your Katamari like royalty and customize the prince and cousin's looks to your liking. Катамарі це всегда хорошо, добре. Roll out with friends in online multiplayer. Make a big Katamari. Ще й в мультиплеєрі, а ще вау. Бачиш. The iconic music is back with an all-new soundtrack featuring new and returning music artists from the series history. Ну давай, ну, пожалуйста, ну не лайк. Roll through the ages when Once Upon a Katamari launches on Nintendo Switch October 24th. Pre-orders begin later today on Nintendo eShop. Ну, фешап якось гравцю боросима ходить, це вже хорошо. Calling. І зараз денс, блядь, як пропустить. Охуй, абсолютно. Танцульки якісь оце там ще таке. Тебе це Ubisoft, не. Єдині гарні ігри Ubisoft робить це, що так. Майже ігромли, коли Ubisoft робили, це єдині гарні ігри, які вони робили. За це існування студії. Почему всякие опы абсолютно попыч? Роз, it's рада, ну ясно, понятно. А кто берет вообще похуялся на... Next up are games heading to Nintendo Так, Switch давайте 2 щось красиве, and some хороше. games that will also be available on Nintendo Switch. Battle Beyond. Так. Опа. Charge up and unleash your fighting spirit in Dragon Ball Sparking Zero, the latest in the Arena Battler series. Салют, сидимо просто. Enter the fray with the Нарешті. Все, ну, це 12 з 10. Бажаєтесь? relive Просто iconic так. Dragon Ball І я stories теж. from the perspectives of 8 Це на першому свічі, ну це просто, блядь, авахи. or follow your Оце те, що я чекав, просто. Це найбільша перемога всього. Цей Дірект 12 з 10. in custom battle mode. You choose the fighters, stages, Це просто божественно все. own scenarios. Then share them online with players around the world. Plus, now you can duke it out with Яка ж motion потужність, господи. or Joy-Con controllers. Immerse yourself in Це можна вже іконами лутати піздачить, ну це все, одна сестису. Get ready to shake the earth and break the heavens when Це просто абсолютно сильно. Sparking Zero launches on the Nintendo Switch 2 and Nintendo Switch systems November 14th. Pre-orders Ще не begin пишу свічі, це ж просто я вахує, ну типу це ж абсолютно, Time to get back to абсолютно your перемога. roots. О, ремастер цих, я чув про нього, абсолютно похуй.
Веремастер, чесно кажучи, похуй, бо... Да. Ніби вони вміють суп. Це першої гри, там, блядь, там якась хуйня пішла. Що там? Але, ну, в принципі, кул. Якщо вона буде без мікротранзакцій, да, ну, типу. Якщо буде просто нормальна версія ремастер, то тоді файр. Хоча похуй, бо я все одно можу раз десь поговорити. The club is yours. Ой, боже, як же похуй. В мене є FIFA 2020, яку я купив картридж за 300 гривень. Все, мені більше, як то кажуть, FIFA іншої не треба. Я про СН3, так що нормально. Я створив там це блоч. Перу додав його книжки клуби, у ньому там 100 матеріалів, 100 декларацій, він, коротше, всі красиво було. Я тупо за нього бігав, всіх перемагав. Це мій кращий геймплей футбола, що. Так, якийсь Pac-Man. Pac-Man World 2 is coming back. Так, що тут у нас? Pac-Man World 2 було. Ну, це цікаво. Use pack-tastic moves to clear stages in style. And even take on powerful bosses. Це цікаво. Plus, now you can adventure with a pal in local co-op. Pac-Man World 2 Repack launches on Nintendo Switch 2 and Nintendo Switch September 26th. Pre-orders begin later today. Pac-Man, ну він не так, що прям живий, але те... Lead your party of black mages. О, це ще ця, да, оце перемог. In the beloved strategy RPG, Final Fantasy Tactics, reborn with newly added. Так, вона на перший Switch виходить, і він... Бо я на другий їбав купувати заради фіналу. The game is now fully voiced and adds brand new dialogue between characters. But still, I know that he and I are different. Потім вилітає, ніби я б скинули все, якщо чесно, і це мені не дуже нравилось. And more. Або це просто якась тематика потрібна, я не маю. Final Fantasy Tactics, The Ivalice Chronicles, launches on Nintendo Switch Да, 2 на перший Switch виходить, все, тоді добре. September 30th. Pre-orders begin later today on Nintendo eShop. В септембрі це, виходить, доволі скоро. Shadows emerge. Ой, The доволі Dark скоро. Hour begins. Step into the shoes of a Що, це абсолютно сильно, це просто найкраще, ну, виходить. awakens the supernatural power of Persona. Persona 3, Dragon Ball, City drone Super 3, це просто абсолютно сильно. then battle through the mysterious Tower of Tartarus and strategically take down rampaging shadows at night. Enter the Dark Hour and seal your fate when Persona 3 Reload launches on the Nintendo Switch 2 system October 23rd. Ну, бля, ну могли б на перший Switch портувати на Weekend Seed і могли другий Seed з Episode купувати. Next, please take a look at this. Так, швидше з потужно буде, давай. Так, стоп. А чого? Ну це ще в Calamity, це понятно, але що він робить в Pac-Man? Given an opening, he will bear his fangs. Until Hyrule I'm not sure. is known. Stage of Calamity, це, типу... Be that as it Ала-ла. we face it together. У сенсі вони саме Нінтендо робить, але ж, ну, це все одно Нінтендо. Так що ладно. But you sought it from Hyrule of all places? This is madness. Ну, якщо вона не буде як... Мусол по Памтері, там, де, блядь, свій сюжет придумала Легенда, то буде
Age of Priest не Calamity. Calamity то було перше. Чи ж воно буде Age of Priest? Там слідше не та придумували, вона не дуже канонічна. То Діанте. Коротше, чекаю розбіру від Зелчика цього трейлеру. Блять, щось дуже схоже на те, що вона буде така ж сама як Age of Calamity. We hope you're looking forward to experiencing the canonical events that led to the Legend of Zelda Tears of the Kingdom game when it launches this winter. We'll share more information on this title in the future. Ну ладно, почекаємо, побачимо. Селтик. Чекаємо розбір від Зелтика. Так, опять як Золото, господи, як забув. Як свідчить до Анби, слава Богу, хоч не побачить синру. Коротше, найкраща новина за сьогодні поки що. Що це он побачить свіч виходить. Як вона там буде розробляться, якщо чесно. Але, в принципі, я думаю, що з розгодом і з цим пасом, то можна буде рейд нормально. Persona 3 теж тільки на другий свіст, це було очікувано, так що я сильно дещо був. Ну, Дірект може і мід, але я чекав спаркер з інсинового, так що Дірект мене вже файний, так що нормально. Мультиплеєр всякі абсолютно попи. Август 14 через 2 тижні. Що це? Якось теж вийде на сидіння, так що. Build campfires in this cozy fire building sim. Chop wood. Arrange pieces. Then light them up. But if you don't fuel the flames properly, they'll fizzle out. To stoke your campfire, Виглядає, як якась передля Герої подав і еспіляцію зробили, maintain the right amount of heat. звичайно. Don't let wet logs dampen your fire. Я не знаю, блядь, це. Before tossing them in the flames. Ось, ну, намагання людей, блядь, пограти в яри, сука, а самотніми, щоб рефракція, це, конечно, просто генігова якийсь. So roast some marshmallows or set off fireworks to light up the sky. You can also get the flames going in rainy or snowy conditions. But try mastering your campfire making skills first. With a compatible USB camera, you can enjoy Ну, не плаче Скайгора, ви тут прийдеш фікс. You might even strike up some interesting Сука, ну conversations. це, конечно, буде потужність, абсолютно. Relax and stay a while. When chillin' by the fire sparks to life on Nintendo Switch 2 later today. Fight battles big and small in these games. Так. Біган Смол. Legends is coming to Nintendo Switch 2. Так воно, блядь, уже є на свічі, тільки там фопайтеся, якби без стосовно грати неможливо. Or show off your skills in mixtape. Типу, Apex на свічі, якщо англійські програмі, аж не знаю, як мінімум куплена запуск. Сікали б я останній був абсолютний просто піздець. Там Apex розгукнули, там десь FPS, ну, може, до акцент. Якщо це, ну, десь 25 може. Along with the new season, Showdown. А з розхвилом я грав 60 FPS взагалі без проблем. To cure a witch's illness, her tiny familiar embarks Це, конечно, on a grand Leopard краще не робить, бо це все, що така собі гра. А от і, ну, magical froggy backpack in tow. You can climb тут якби нічого не поробиш. and even Так, Фула 3 нема, так що, так. explore this vast world and gather ingredients to create a cure for your enchanting ally. Plus, up to 4 Головний рофлес я сьогодні удалив дитя на пать другий, то пошалать. A little mouse's magnificent adventure. Я коли його запустив, мені просить я лаву через плекас і блок, а потім мені кінь, блядь, середується всім паром. І вони пам'ятають, мені просто заїбався, блядь. Може в нього нормально, а я просто емоційний пол.
Embark on a journey across the iconic galaxy far, О, ще один, блядь, гарна слоп від Ubisoft. game, taking place between the events of The Empire Strikes Back and Return of the Абсолютно Jedi. пофіг. You'll take Просто on the role of якась Kay Vess, одна з найкращих who, along ігор with her Ubisoft, companion що там Nix, чи is шутить. fighting for her freedom. Explore distinct locations, both new and familiar, as you fight, steal, and outwit your way through the galaxy's crime syndicates, and gain the means to start a new life. Traverse through space by ship on Kay's Trailblazer, or by land on her S-57 Cardinal Speeder. And take on Просто quests настільки that пофіг, я не blend знаю, stealth хто and це грає. shooting with some puzzle-solving mini-games in between. Ну, ніхто це, в принципі, і не грає, по факту, бо Engage in Бруди ще dogfights такий as you собі. travel across the outer rim, and get ready to live the life of a scoundrel when Star Wars І тим, по-моєму, фіктивно щось сіквел якийсь зробить. September 4th. Pre-orders are available now Але, on по-моєму, Nintendo eShop. щось є. Survive the future. Salvage the Так. past. О, це якась хуйня, я не знаю, що це. As an agent of a secret Хоча я бачив оце, блядь, єбала трудно, хочу сказати, що ми граємо за жінку, and бо a так. past on the verge of collapse to uncover the mysteries of this world. In the future, dangerous Це не та creatures гра, ні. from the remnants of humanity prowl the wasteland. Такий сутий форер, я його страшно, я Supplies боюсь. with limited resources to fend off brutal enemies. But don't let your Лімітед ресурси, всякі йобічі, блядь, це якісь, коротше, резидент, понятно. If a monster absorbs a fallen enemy, it'll evolve into an even more nightmarish form. So act quickly to dispose of enemies. Шлянуть. You'll also come across rifts that allow you to travel back in time by extracting the essences of people you meet in the past. You can strengthen your own abilities. However, there's a price to pay. You'll be haunted by visual and auditory illusions and lose your grip on reality. What Без caused the напрямання, world to коротше, collapse? понятно. And what is the true mission you've been tasked with? Chronos, The New Dawn, launches on Nintendo Switch 2, September 5th. Септембер 5. The dragons of the East and West clash. О, я твою забула. Ну, коротше, Дірект такий потужний. 一匹でええんですわ。あんたもそう思いますやろ。 Yakuza Kiwami 2 is brawling its way onto Nintendo Ківамі 2, ну що, це 12 дешевий Дірект, коротше. Kamurocho, Tokyo, Sotenbori, Osaka, two prolific entertainment districts in Japan, where the former Це dragon of просто Kojima, абсолютно. Kazuma Kiryu, faces down the dragon of Kansai, На сеті вже є перша Ківамі, друга зірка, ну це все, це вообще потужність. Use free-flowing combat moves to take on foes in action-packed brawls. Duke it out using your fists, weapons, and everything else at your disposal. Plus, there's still plenty else to do around the cities. Enjoy darts, karaoke, and even golf. There's no shortage of things to do. A deadly clash between two dragons begins when Yakuza Kiwami 2 launches on Так. Nintendo Switch 2 Новембер 13, ахуєть. and Yakuza Kiwami, the story that launched the epic series, is also launching on Switch 2 the same Так. day, featuring enhanced graphics, improved frame rates, and additional language support. О, ну це потужно, в There are принципі. plenty more games heading to Nintendo Switch and to Nintendo Switch 2. Let's Що take там a quick пленті могінь? Я не фанву. А, так що, це кінець Діректа, подожди. Це продаж четверто, так. Стрелима сека хуйня.
Господи, що це таке? Hello Kitty Island Adventure, whatever, щось там. О, романсом сага це непогано, це хорошо. Френобі якийсь, ладно. Дата порти 4 Актор 25-го. Ну, Before we go, we've got two ну нам more трошки games to пізніше show you. перейде. Please take a look. Тут море геймс, ну це щось повинно бути потужне, інакше гречна дати. To pass through that door is to pass through time. Це що, Octopus Traveler 3? Travel roads spanning centuries. From here, Подождите, тому не, там Xpel. Square Enix presents a brand Да, new це Octopus action Traveler 3. RPG brought to life in HD 2D. Або якась хуйня створена. Ні, це не Octopus Traveler. A continent overrun by beast tribes. A Тільки spell щось is зле all щось. that protects humanity's sole bastion, the kingdom of Huther. One fateful day, a set of ruins is discovered in the wilds beyond the castle walls. An adventurer, Elliot, leaves the kingdom to investigate. Facing danger is what adventurers do. At his side is a fairy named Faye. Якась потужність, слухайте. Together, the duo venture beyond the kingdom's protection into the great wide world. Фея якийсь мужичок, це щось, блядь, це я не понял, це Каріна Стайн? All sorts of foes. In battle, study your opponent's moves carefully and find opportunities Battle. to strike. Герлінг. Swords for quick and well-balanced strikes. Система виглядає Bows and arrows to target Интересно, enemies from окей. afar. Chains and sickles to swing and pull enemies closer, and more. There are 7 weapon types in total, but that's not all. You can also strengthen your Ну, weapons by щось equipping таке different інтересне. combinations of magicite. Try out all sorts of variations to find the playstyle that works for you. Your fairy companion, Faye, can also attack and pick up items. Так. You can control both Elliot and Faye separately, or 2 players can control them at the same time. You'll find that she's very Це helpful in your буквально лота Зельда стаєш якось, там де зафейнче, де та контролович. Join Elliot and Faye on Yes, a it's- grand journey that, unknown to them, will span 1,000 years. Ну, виглядає потужно, це щось таке інтересне. The Adventures of Elliot, the Millennium Tales launches on Nintendo Switch 2 next year. 26 рік, де ви заїбали? A debut demo will be available. О, демка після презентації. Ну, ладно, цікавий свіч, сука. Ви щось потужно покажіть, ну, пожалуйста. А ти скоро Енікс, ну що таке? Everything began with the birth of Orsa, mother of all. She created our world, the land of Orstera. Улак, ти пас требує! Що? Ну, який 0, да, 3. Are you heading out on your journey? Ні, ну ладно, жертва стейся мене все правда, да. You're finally ready. Це якась потужність. We've come to join your little lighting ceremony. А де пас требує, це всегда хорошо, так що да. I wish I could see everyone here laughing and smiling just one more time. Are you going to rebuild Wishvale? Or are you going Бать, to find місто будівний симулятор якийсь. Бачиш. Witness a Подожди, ого, на 8 челиків на боксів. Orstera. Єбать, скільки челів. Octopath Traveler Zero is available. Октопас Тревелер Зеро, сука. Аплікан, що свічить, хармо. That's all for today's Nintendo Direct. Напишу, що чи є історія добре. Thank you for watching. Тач, знов.
можна сказати, дивіться. З Діректу цікава фігня. Most of stories це хорошо. Акіно зіруа на першій сценіці, на другій це було ще абсолютно сінема. Це найкраще, що на тренері є. Це потужність. Це якась, це прикольно. Що там раз ще було? Давайте. Що тут ще було? Сага, це хорошо. Герстон це файт, але вона насильствана, так що не виходить, так що да. Новембер 14, це мені ще виходить 3 місяці чекати. Так, Фетамарі, це непогано. Ну, слухайте, в принципі, крім всякого високого слоп, типу футболу з якимось залупкою, то, в принципі, ігри доволі файні, ну, в сенсі, що папста було. Ну, і так, то, бред, стоїть, стрічі, це всякі. Але, в принципі, типу... We hope you're looking forward to experiencing the canonical events that led to The Legend of Zelda Tears of the Kingdom game when it launches this winter. Up your skills. Ну, ладно, є то хуйові трейлери згодом, але... Загалом, якось всякі приколи. That's not all. You can Бардар дату хоча б знано, ладно. Так, а коли там цей виходить ще раз? Тиси, Ерс. Ну, ще довгочка. Ну, слухайте, в принципі... Доволі... непогано. З однієї сторони непогано, слухайте, а з іншої сторони... Дату Елдонінга не показали і всіх ранцовали. Варто тут тільки нових наранцовували, а дата стоїть заплен. Так що... не знаю. Но Сілсона, блядь, Сілсонга не існує, успокойтесь. Не знаю, в принципі. Ігор, ці я хотів, все побачимо. І також всім задоволений. Мені вистачило фізик в посаді, заближчо від Sparking Zero на свіч виходить і все. І сам джеб закінчився, мені цього вистачило. А от постійно не показали, так що він дуже краще. Ну, так. Виходить, що, в принципі... Вроді якби хорошо, але по факту получилась хуйня, а все ж... Ви багато дат не знаємо, і дуже багато всього не дуже. Я окремо Дірект для себе оцінював, що фейне лише. Але після тебе питання з відповідей. Це мені не дуже подобається. Полетіла там. Мій, та нормальний Дірект, що ти, блядь, там волос, не випуск. Чого він мід, якщо він нормальний? Ну,
Бо не так, щоб прям мега хороші, але й не погані. Ну, ти в потильця. Нормально. Головне, що показали всякі прикольні ігронці. Те, що два останні анонси це люті складних сицик Нінтендо. Але, в принципі, типу норм. Ну. Отже, загалом Дірект, в принципі, не дуже поганий. Я б сказала, дуже хороший. А таки стало більше, ніж було, так що не знаю. Плюс це чи мінус, я не впевнений. Всяких накинули прикольних фільмів, як файний, це да. Ну, тих всяких ежеропори накинули. Але все одно спанки взяло за самих Low Rebels. Не знаю, що ще клик, так що... Тут, мабуть, на цьому закінчувати стрім, бо це абсолютно все мені. Коротше, дякую всім тим двом людям, які сиділи на стрімі. Всі інші, я почистив, хто не був на стрімі, я всім закрив. Так що... думайте самі на своє поведінку. Всім пока, не розстайтесь, да, отаке.